Ох, як я могла забути про цей рецепт. Друзі, сьогодні покажу вам наш родинний рецепт пирогів, які пекла моя бабуся у печі, а я ж буду пекти їх у духовці. І називала вона їх саларійки. То така смакота, що не передати словами. Тож до роботи. Для тіста нам знадобиться 1 кг борошна, вода тепла, олія, дріжджі, сіль та цукор. Розпочинаю я з замісу тіста. До просіяного борошна додаю 1 чайну ложечку солі, 1 столову ложку цукру, сухі дріжджі, 1 столова ложка з гіркою, це десь 14 грамів. Перемішаю. Додаю 2 столові ложки олії. Взяла 600 мл теплої води. Зараз подивимося, скільки борошно вбере водички. Поступово буду вливати та замішувати м'яке еластичне тісто. Водичка тепла, десь градусів 40-45. От водички у мене пішло 550 мл. Поливаю трішки стіл олією та гарно вимішаю тісто. І так помісю тісто десь хвилин 5-7. Ось таке тісто має вийти. М'якеньке. Ось. Хай тісто відпочине, а я поки займуся начинкою. Сьогодні у мене буде 2 начинки. Перша начинка – це буде сладкий творожок. 500 г сиру, 1 яйце, 1 пакетик 16 г ванільного цукру, 2 столові ложки цукру додаю. Сир в мене не кислий, солодкий. Цукор регулюйте вже за своїми смаками. Якщо сир кисліший, додайте трошки більше цукру. І жменька родзинок. Перемішую і начинка готова. Друга начинка – це у мене картопляне пюре. Картоплю я відварила, додала трішечки вершкового масла, вершків, потовкла картопельку, тепер додала трішки перцю, трішки зелені, це в мене цибулька зелена та петрушка. Кропу нема, на жаль, але добре пасує сюди кріп. Перемішую і начинка готова. Тепер мені потрібна якась ємність. Цією ємністю буде слугувати у мене ось така форма скляна. Наливаю трішки олії і сюди буду викладати тісто, кульки з тіста. Трішки змащую стіл, аби тісто не липло до столу. Тісто вже почало рости. Минуло десь хвилин з 20, не більше. Дістаю на стіл. Ще раз обминаю. Тепер тісто ділю ось на такі порційні шматочки, округляю їх.
і відправляю сюди в форму. Розділила тісто на 13 шматочків приблизно масою 120 грамів кожен. Гарненько змащую олією, аби тісто не завітрювалося та не злипалося. Тепер беру найпершу кульку, яку я сформувала, і починаю ось так розплескувати. Беру тарілку, щедро змащую олією і відправляю сюди коржик. Другий так само. Цей коржик потрібно змастити гарненько. І на нього відправляю наступний. І знову. І знову цей коржик змащую олією, гарно змащую краї. Так. І відправляю сюди коржик. Тепер перевертаю. Ось 3 коржика собі розплескала, буду тепер працювати з 3, а ці поки що ставлю в сторону. І ось цей тепер буду витягувати. Збризну трішки олією, аби тісто гарно слоїлося. І тепер викладаю начинку на один край. І починаю загортати. Перекручую. Тут можна защипнути. І ось так. Ось цей кінець в цю сторону, а цей ось кінець в цю сторону. Ось такі саларійки виходять гарненькі. Ну от, з пів кілограма сиру в мене вийшло 4 саларійки. Тепер я їх відправляю на розстойку
І займуся рештою тіста вже із другою начинкою. Можна допомогти собі качалкою розкачувати. Дивіться, як вам зручно. Зручно витягувати руками, витягуйте руками. Якщо зручно за допомогою качалки, розкачуйте качалкою. Головне, аби тісто тонесенько розкачати. Тісто постояло і краще піддається розкачуванню, більш еластичніше стало. Ось такий корж приблизно в діаметрі сантиметрів десь 50 має бути. Тонюсінький такий. Аби тісто краще слоїлося, змащую його олією. Щедро викладаємо начинку, начинки не шкодуємо. І згортаю. Прокручую ось так. Цей кінець в цю сторону, цей в цю. Край трішки защіпну. Ось так заводжу під низ і закручую в цю сторону і аналогічно цей край. Ось так під низ заводжу і в цю сторону. Все, готово. Ну от ці саларійки я і сформувала. Ось 13 таких саларійок. 4 в мене вийшло з сиром і 9 з картопелькою. На кожну саларійку з картоплею в мене пішло 250 грамів картоплі. Сиру йде менше. І так, першу партію, найперші у мене були з сиром та картоплею, і я їх відправляю в духовку. Поки ці будуть випікатися, ці підійдуть. Саларійки змащую яйцем для гарної рум'яної скоринки. А тим часом в мене вже розігрівається духовка. І духовка в мене ввімкнена на 180 градусів Цельсію. Духовка електрична, ввімкнений режим вверх-вниз. Пізніше скажу, скільки саларійки будуть випікатися по часу.
Це ось саларійки з сиром. Випікалися 40 хвилин. А це саларійки з картоплею. Наступна партія готова. І останні допеклися. Поки останні допікалися, перші вже потрошку починають зникати. Ну а зараз хочу розламати і показати, які вони всередині. Ось це з сиром, вони ще дуже теплі. Добре пропечені, дуже ароматні. Ну, а це з картопелькою. Тісто слоїться. Завдяки тому, що ми робили багато шарів тонесеньких, ось таке тісто виходить слойоне. Дуже смачне.